Я, у свою чергу, вітаюся з глядачами. Отже, 21 серпня на сторінці обласної держекоінспекції з'явився допис про погрози спеціалісту відомства під час обстеження території в селі Леонтівка Буринської тергромади. Він хотів перевірити територію, на якій вирубали понад 400 дерев, хоча дозвіл виданий на меншу кількість. За попередньою інформацією, вирубкою займалися працівники Буринь-Теплокомунсервіс на техніці ФГ «Едельвейс-2007». Інспектор чекав оперативну групу, щоб зафіксувати порушення, але натомість прибула керівниця ФГ «Едельвейс-2007». Вона перекрила дорогу та почала погрожувати працівнику інспекції. Про це йдеться у дописі. Також зазначено, що на місці з'явилися ще 9 невідомих чоловіків. Вони порізали колеса службового автомобіля, забрали телефон та нанесли кілька ударів інспектору. Крім цього, погрожували підпалити авто, якщо Держекоінспекція не припинить перевірки відносно міського голови Бурині Віктора Ладухи та його агрофірм «Едельвейс-2007» та «Ладуха ВМБ». Наразі відкрите кримінальне провадження. Крім цього, сьогодні ми телефоном поспілкувалися з речницею обласної Держекоінспекції Наталією Новак. Вона повідомила, що наразі вирубка дерев триває і інспектору знову погрожували. Прошу послухати її коментар. Як правило, погрози або навіть фізичні якісь побої, скажімо так, у відношенні до державних екологічних інспекторів відбуваються зі сторони браконьєрів, наприклад, які або незаконно виловлюють рибу, або полюють на дичину, або незаконно крадуть ліс. Але у нас трохи інша ситуація з Буринщиною. Чомусь так склалося, коли це не просто фізичні особи поодинокі, а це просто, скажімо, якісь або суб'єкти господарювання, або навіть комунальні підприємства, які відверто порушують законодавство екологічне і від імені яких лунають погрози від екологічної інспекції. На жаль, епопея наша з Буринщиною почалася ще навесні поточного року, коли до нас почали надходити масові скарги про порушення вимог природоохоронного законодавства на території Буринського району. І коли люди говорили чи то про розкопування русел річок, чи то про видалення зелених насаджень. І коли наші інспектори всерйоз зайнялися цим питанням і виявили, що там ще й присутній незаконний видобуток корисних копалин у вигляді суглинку, і що там на 1 мільйон гривень збитків вже завдано державі внаслідок цього незаконного видобутку природних копалин, то тоді почалися дійсно погрози. Спочатку вони були словесні, і наші інспектори намагалися ніяк не реагувати на них і продовжувати виконувати службові обов'язки. Але десь півтора місяці тому на місці події, тобто там, де наш інспектор намагався обрахувати площу незаконно розроблених земель, на нього тоді напали, і йому пошкодили і одяг, розірвали його верхній одяг, завдали йому легких тілесних ушкоджень. Тоді було відкрите кримінальне провадження. От нещодавно, також минулого тижня, був випадок, коли взагалі порізали колеса службового автомобіля і навіть погрожували його спалити разом з інспектором. І от сьогодні, буквально ось годину тому, також, не знаю його статус наразі, але він був міським головою, громадянин Ладуха Віктор Борисович. Він також приїжджав і словесно погрожував інспектору. На жаль, такі випадки трапляються, і наші інспектори, на жаль, часто працюють поодинці і не мають жодного захисту. І коли вони приїжджають такі от, так би мовити, узурповані регіони нашої області, то, на жаль, дуже складно зорієнтуватися і залишитися неушкодженим і якісно виконати свої службові обов'язки.
Власне, така ситуація, історія взаємовідносин Буринської тергромади та Держекоінспекції. Далі ж будемо говорити про відповідальність за погрози та перешкоджання професійній діяльності. З Ігорем Шпаком, юристом регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Сумській області. Він з нами на відеозв'язку. Пане Ігоре, спочатку хотіла би поговорити про ситуацію, власне, із погрозами, але для глядачів окремо зазначу, що ми не говоримо, говоримо не стільки про конкретну ситуацію в Бурині, скільки говоримо про загальні приклади. Отже, пане Ігоре, спочатку про погрози. Власне, що можна вважати погрозою, коли погроза несе за собою відповідальність? Власне, розкажіть про цей момент. Ну, погроза – це такий вид психологічного насильства. Тобто це йде як залякування або обіцянка заподіяти комусь певну шкоду або якесь зло. Значить, стосовно відповідальності, то у нас є декілька видів відповідальності. Наприклад, кримінальна відповідальність є по статті 129 Кримінального кодексу. Це коли відбувається погроза вбивством. Тобто, при умові, якщо були реальні побоювання здійснення цієї погрози. Також є погроза стосовно знищення чужого майна, але це шляхом підпалу, вибуху або іншим загальнонебезпечним способом. І знову таки, якщо були реальні підстави, побоюватися, що це такі дії будуть реальними. Стосовно, якщо такі дії принизили честь чи гідність особи, то така ж особа має право на відшкодування вже моральної шкоди, але це в порядку цивільного судочинства. Якщо ж, ну, знов таки, такі дії були поєднані з іншими кримінально-карними діями, то це теж буде кримінальна відповідальність. Але все залежить від конкретної ситуації. Я правильно розумію, от якщо є словесна погроза і додаються, ну, наприклад, легкі тілесні ушкодження або середньої тяжкості, то це значно, скажімо так, збільшує відповідальність і покарання. Звичайно, якщо ще ці погрози були поєднані з тілесними ушкодженнями, навіть якщо це легкі тілесні ушкодження, але нанесені умисно, то це зовсім вже інша кримінальна стаття і інша відповідальність. Тобто є окрема стаття за погрозу вбивством, а є за нанесення легких тілесних ушкоджень. І далі вже це суд буде вирішувати міру покарання, але однозначно це буде впливати на кваліфікацію, тому що взагалі це може бути навіть незакінчений злочин, наприклад, замах на вбивство, коли спочатку відбувалась погроза, а потім вже прийшло до виконання, але з якоїсь підстави не було закінчення до кінця. А можна конкретні приклади навести? Ну, типу, яка буде відповідальність, хоча б загальна, можлива, якщо це були погрози плюс легкі тілесні ушкодження, тобто яка кримінальна відповідальність, який термін можливо ув'язнення? Ну, знаєте, за погрозу вбивства, наприклад, по статті 129 Кримінального кодексу, у нас передбачення позбавлення волі на строк, тобто обмеження волі до 2 років. А якщо, наприклад, це було вчинено організованою групою, або, наприклад, з мотивів расової, національної чи релігійної дискримінації чи нетерпимості, то тут уже буде і позбавлення волі. Тобто це може бути і до 5 років. У нас є стаття 70-го кодексу, Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність при сукупності кримінальних правопорушень. В такому випадку суд призначає покарання, основне і додаткове, за кожне кримінальне правопорушення окремо. Визначає остаточне покарання шляхом поглинення менш суворого більш суворим покаранням. Тому тут, ну, за такі дії може бути і позбавлення волі. Пане Ігоре, як можна довести той факт, що тобі погрожували, власне, якщо не було, наприклад, тілесних ушкоджень? Які докази потрібно надати? Це досить гарне питання, тому що стосовно порядку притягнення до відповідальності, ну, вам в будь-якому випадку, перш за все, необхідно звертатися до правоохоронних органів. А відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу, слідчий прокурор-дізнавач повинен внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і почати досудове розслідування не пізніше 24 годин. І повідомити заявника про відкриття провадження теж не пізніше 24 годин з моменту внесення цих відомостей. Тобто, по закону, поліція повинна відразу відреагувати по заяві і почати досліджувати це питання. Але на практиці основна умова для притягнення до відповідальності – це те, що були реальні підстави побоюватися настання цих погроз. Тобто це має чимось підтверджуватись. Тому
як мінімум потрібно якісь хоч докази мати. Тобто це можуть бути листи з погрозами, аудіо-відеозаписи, фотографії, ну, можливо, свідки, можливо, знаряддя, яким погрожували вам. Тобто має бути хоч що-небудь, на чому орієнтуватися. Тому що, ну, слова протестів, на цьому достатньо важко якось, ну, працювати і притягнути особу до відповідальності. Пане Ігоре, уточню один момент. Чи правильно я зрозуміла, що протягом 24 годин потрібно звернутися до поліції, коли погрози були там озвучені, наприклад? Я правильно зрозуміла? Ні, звертатися потрібно, ну, максимально реагувати, але строки 24 години – це є у працівників поліції, щоб внести відомості до єдиного реєстру і почати розслідування. Тобто ви написали заяву, і поліція обробляє це ваше звернення протягом 24 години, вносить і починає досудове розслідування. І повідомляє вас про те, що справа відкрита і почалось розслідування. Пане Ігоре, ще один момент. От ми зараз говоримо про погрози. Я хотіла би поговорити ще про перешкоджання професійній діяльності. Власне, що включає в себе це поняття перешкоджання професійній діяльності? Яка тут можлива відповідальність? Ну, якщо ж казати про перешкоджання професійної діяльності, тут все залежить від, по-перше, за все, який саме орган здійснює цю діяльність, тому що у нас є як адміністративна відповідальність, так і кримінальна відповідальність. Якщо казати про адміністративну відповідальність, то вона настає за невиконання законних вимог посадових, а також посадових осіб, а також невиконання приписів, розпоряджень, постанов осіб центральних органів виконавчої влади, а також інших службових осіб. А якщо вже казати, ну, про кримінальну відповідальність, то це у нас, наприклад, є кримінальна відповідальність за перешкоджання діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Наприклад, є відповідальність за перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Тобто, якщо буде незаконне вилучення зібраних або опрацьованих матеріалів журналіста або технічних засобів, або будь-які дії, які обмежують роботу журналіста, саме його професійну діяльність, або, наприклад, критика суб'єкта владних повноважень. Також є відповідальність окремо за втручання в діяльність, тобто вплив саме у будь-якій формі на працівників правоохоронного органу або судового експерта, або працівників органу державної виконавчої служби чи приватних виконавців. Також є відповідальність за втручання у діяльність державних діячів, тобто вплив у будь-якій формі на президента України, на голову Верховної Ради, народних депутатів, членів Кабінету міністрів та інших багатьох державних органів. Тобто за всі такі дії, якщо це саме професійні обов'язки державних службовців, то за них передбачена кримінальна відповідальність. Але знов-таки, це все залежить від конкретної ситуації, і це повинен кваліфікувати правоохоронні органи. А якщо говорити про те, що може, скажімо так, підвищити рівень відповідальності, підвищити рівень покарання, то що це може бути, якщо ми розглядаємо ситуацію перешкоджання саме професійній діяльності? Стосовно перешкоджання професійної діяльності, то це підвищити саме ступінь покарання може бути, якщо це було вчинено службовими особами, саме цей злочин з використанням їхніх службових становищем, або якщо таке втручання в професійну діяльність було поєднано з насильством. Тобто такі дії можуть, це може бути підставою для саме, ну, щоб це було кваліфікувалось по іншій частині, і відповідно там була більша міра покарання. Ще один момент, пане Ігоре. Власне, як довести такий факт, що було перешкоджання професійній діяльності? Що тут може бути доказами? Ну, знову таки, це доказами повинні бути слугувати якісь будь-які-небудь документи, чи свідчення, чи покази. Тобто, обов'язково, щоб це було в присутності або хоча б осіб, щоб хоч хтось міг підтвердити ці факти. Або щоб це були відеозаписи. Тобто, якщо це ваше робоче місце, то ви маєте повне право фіксувати все, що у вас відбувається. Якщо це хоча б аудіозаписи, тобто на чомусь має базуватися. Просто для того, щоб себе захистити, обов'язково необхідно звертатися, перш за все, це до правоохоронних органів. Але для того, щоб і правоохоронні органи могли щось зробити, треба, щоб були якісь докази. Тому що вони все подають до суду. І суд вже буде приймати рішення, чи притягувати особу до відповідальності, чи ні. З вашої практики, або, можливо, саме до безплатної вторинної правової допомоги зверталися люди або з тим, що їм погрожували, або з перешкодження професійної діяльності. Чи були такі випадки на вашій практиці?
Так, до нас неоднократно, особливо стосовно погроз, але це більше стосується саме випадків там домашнього насильства або більше таких побутових проблем. Тобто у нас більше гаряча лінія і вторинна права допомога націлені на звичайних громадян, а не на державних чи публічних службовців. Але такі випадки, на жаль, трапляються досить часто. Тобто і такі справи на практиці досить часто не доводяться до кінця саме через те, що неможливо довести цей факт реального побоювання. Але якщо, наприклад, такі дії відбуваються публічно чи постійно і достатньо доказів, то правда буде на вашій стороні. Пане Ігоре, на завершення, власне, які б були ваші поради тим людям, яким або погрожують, або навіть перешкоджають професійній діяльності? Тобто, незалежно від ситуації, це побутова ситуація, чи це ситуація пов'язана із виконанням службових обов'язків, власне, що робити тій людині, якій погрожують, і вона, в принципі, планує потім відстояти, скажімо так, своє право на свободу, на те, щоб і на безпеку, будь ласка. Перш за все, треба усвідомлювати, що це такі дії, вони є незаконними. Те, що до такої особи такі дії застосовують. Тобто потрібно звертатися до правоохоронців. Це їхня робота – захищати права, життя і здоров'я людей, в тому числі від незаконних посягань, в тому числі втручання їхню професійну діяльність. Тому не треба боятися, треба звичайно захищати свої права і звертатися за захистом. Але знову таки, що все в ваших руках, і якщо є можливість, але знову таки треба оцінювати критичну ситуацію і за можливості все-таки якось зафіксувати ці факти, щоб було чимось підкріпити свої доводи. Тому що на практиці слова проти слів достатньо важко, що це якось боротися. Але якщо ви все правильно, грамотно зробите, то все вийде. Уточнюючий момент, якщо, наприклад, було пошкодження майна, яке там супроводжувалося погрозами, оце пошкодження майна, воно може бути потім доказом, що все ж таки погрози якісь були? Так, звичайно, це є хоч щось. Тобто на цьому вже можна апелювати, але це вже буде на розгляд суду. Пане Ігоре, я вам вдячна за розмову. Хотіла також нагадати глядачам, що наприкінці червня наші журналісти були в Бурині, намагалися зняти те, що відбувалося на Буринській сесії, на сесії Буринської міської ради, але їм тоді це не вдалося. Прошу подивитися цей матеріал, пригадати ті події. Це притока річки Чаша, яка протікає через весь Буринський район. Місцеві жителі називають цю водойму ставком, але кажуть, що він кілька років як обмілів. Ну, колись був ставок, і вирішили його підкопати. В тому году осінню. Взагалі кучі понакидали тут. Треба було ж до ума довести його, викопати, розгорнути. В колодязях вода попропадала, не стало у багатьох. І треба було до ума теж довести його ставок, а що він кучі понагортав, що попало стало. А тут ще десь ставок є? Де? Є, там же ж приватизований, там теж висох. Тепер тут і не покупаєшся вже, бо тут ставка не вилізеш. Що ставку? Ми ж люди самі попросили, збирили. А хто просив? Я лично не просив, брехати не буду, але хтось казали, що вода впала, почистили. Тепер поганий. Я лично не рибак, і воно мені все одно. В принципі, якщо б дочистили до краю, було б краще. Як з'ясувала екоінспекція, у вересні минулого року тут проводили роботи з поглиблювання днища без усяких дозволів. В ході проведення цих робіт було порушено екосистему і було вирито котлован глибиною приблизно 4 метри. І добувалися корисні копалини. На перший погляд, тут близько 5-6 тисяч кубів піднятого ґрунта. Якщо це підтвердиться, то ми можемо з вами говорити про десятки мільйонів збитку, які були нанесені державі такими діями. В рамках кримінального провадження, порушеного Буринським відділом поліції, екоінспекція відібрала проби, аби з'ясувати, чи здобували тут корисні копалини. За словами місцевих жителів, роботи проводили фірми, які належали голові Буринської територіальної громади Віктору Ладусі. Офіційного керівництва у селі немає. Ось жінка, на яку місцеві жителі нам вказали як старосту. Я просто працюю рядовий. Чоловік, мене посади, я не староста. Будь ласка, звертайтеся в міську раду.
Щоб дізнатися, що ж відбувається у Степанівці, ми звернулися у Буринську міську раду. Там якраз була сесія. Знімальна група чекала перерви, щоб отримати коментар від людини, яку мешканці Степанівки називали ініціатором розкопування ставка, в міського голови Буринської територіальної громади Віктора Ладухи. Коли перерва вже наближалася, жінка, яка раніше представилася представницею мерії і перевірила посвідчення знімальної групи, почала заважати журналістам працювати. Хто? Без реєстрації ви маєте право розкрав. Сам Віктор Ладуха спілкуватися з журналістами відмовився. Пожалуйста, ми розберемося. З вами реєструйтесь, пожалуйста. Посвідчення покажете. Скажіть, будь ласка, чому? Посвідчення покажете. Навіщо ви викопали стаду? Посвідчення покажете, своє посвідчення покажете. Ви показали, ви сфотографували. Ну, пожалуйста, ви показали посвідчення. Після цієї розмови події розвивалися ось так. Це напад на журналіста, фіксуємо. Вони навіть не посвідчення не показали, що ти журналіст. Показали вони посвідчення, нас фотографували. За фактом перешкоджання професійній діяльності ми написали заяву до поліції. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сум. Надам, що наразі триває слідство по цій справі стосовно звернення наших журналістів з перешкодження професійної діяльності. І зазначу, що в ситуації стосовно погроз інспектору, Держекоінспектору в Бурині розбирається нині наш Ігор Стрільцов, тож його матеріали чекайте вже у найближчих випусках новин. На цьому ми завершуємо наш ефір. Слідкуйте за нами на всіх цифрових платформах Суспільного. Побачимося і не перемикайтеся.